Олександра Ситер, ужгородка, що проживає у італійському містечку Сан-Катальдо на Сицилії. Зініціювали велике зібрання на підтримку України. Жінка просто розповіла правду, що відбувається зараз в нашій країні. In guerra. Cadono bombe. Зараз у моїй країні війна. Падають бомби, наступають танки, знищують мирне населення. Люди сидять у холодних підвалах під своїми будинками з маленькими дітьми, не виходять назовні у стані постійного страху. Бомби падають на їх будинки. Неможливо дивитися, як вбивають, як умирають мирні люди. Потрібна допомога. Бачимо, як умирає величезна кількість російських солдатів. Уже десь понад 10 тисяч. І я прошу тих, хто знає російських матерів, дружин, сестер, дітей, просіть їх не відпускати хлопців іти на нашу землю. Навіщо вони сюди йдуть? Вони не туристи, вони йдуть вбивати. Туристи, вони учідере. Підключився онлайн і мер Ужгорода підтвердив, Україна зараз у вогні агресора. Показали відео обстрілів та руйнувань, що гинуть мирні люди, жінки, діти, а регіони без воєнних дій зустрічають переселенців. Серед них і рідне Закарпаття. Ужгород, уночі таки сетрова альконфіни. У моє місто Ужгород, яке розташоване біля кордону з ЄС, де, дякую Богові, бомби не падають. Прибуває величезна кількість біженців, і вони потребують допомоги. Ліків, їжі, одягу, одіяла, подушки і так далі. І прошу вас, увесь світ прошу, допоможіть. Допоможіть, будь ласка, зупиніть війну. Важливо закрити небо, щоб не міг злетіти жоден літак, що несе бомби. Небо повинно бути ясне і порожнє. Будь ласка, світе, зупинимо війну. Діти як з українських, так і італійських сімей намалювали символічні малюнки. Я хочу подарувати вам малюнок, який намалювала сама. На ньому зображено будинок, який може бути зруйновано, бо росіянин кинув бомбу. Однак руки закрили цей будинок і захистили його. Італійці вийшли на мирну акцію підтримки з лампадками та українськими прапорами, аби висловити солідарність Україні. Ми continuiamo a vivere la nostra vita. У цей самий час, коли ми тут живемо своїм повсякденним життям, у інших частинах Європи вмирають у війні. І важливо, щоб солідарність виражалася конкретними фактами. Я повинен подякувати міській раді за те, що зібрані кошти підуть на потреби Ужгорода. Очевидно, що поряд з нашими ініціативами збору грошей проводяться й інші, до прикладу, ініціатива Верховного комісаріату у справах біженців. Ми повинні бути спроможними надавати підтримку та допомогу людям, які залишають свою землю, рятуючись від несправедливої війни. Тож я запрошую обійняти український народ, засуджувати і боротися з усіма формами війни та забезпечити, щоб солідарність була справді конкретним фактом. Дякую. Un fatto concreto. Grazie. І люди маленького містечка почали велику справу. Дружно долучилися допомагати коштами, гуманітарними вантажами, які відправляють щодня на Україну. Дорогі українці, все буде добре. Ми для вас з маленького містечка Сан-Катальдо, Італія, на Сицилії. Сьогодні пакували ліки. Кожен день люди тут купують, передають, дуже за вас переживають. От, втрьох спакували отакі от коробки і ліки, і всякі дезінфектанти, що ми тільки тут не пакували. І воно все поїде на Україну зараз. До побачення, всіх люблю, всіх обнімаю, цілую. Все буде добре. Тримайтеся. За такої шаленої підтримки з різних куточків світу, за такого єднання і згуртованості українців, допомоги кожного на своєму місці, перемога буде за нами. Слава Україні!